Тим, хто самотужки не в змозі оплатити адвоката, допомагає держава. Заради цього в області навіть відкрили центри правової безоплатної допомоги. Втім, для жителів сільської місцевості ця послуга й досі залишається недоступною. Такого висновку дійшли активісти громадської організації «Право», промоніторивши 7 районів Вінниччини. Зрозуміло, що в селах немає ні юристів, ні тим більше адвокатів, і люди інколи просто приїжджають до міста заради того, що їм просто сказали так чи ні і що робити. Тобто потреба в такому, скажімо так, забезпеченні правової допомоги, якісної правової допомоги є дуже велика. Активісти кажуть, селяни навіть не знають, що можна безкоштовно отримати консультації та супровід юристів, хоча 70% опитаних така допомога потрібна. Під час перевірки також з'ясували, що люди, які звертаються із запитаннями через сайти районних і селищних рад, часто отримують шаблонні відповіді. Хмельницька і Літинська адміністрації, вони просто надали ідентичні, вплоть до того, що абзаци однакового відділення. Я вже сміявся, а виконавець хоч той самий? Ні, виконавця, тут просто не вказано, хто виконавець цього листа. Хто в кого списав, я навіть не знаю, як це відбувалося, але, напевно, так, тобі щось надходило, так, слухай, скинь, бо що в'яниться, так? Ну, от про якість правової наданої консультації, я думаю, що говорити, ну, принаймні, не варто. За словами експертів, проблемою є й те, що навіть в самих адмінбудівлях нелегко знайти фахівця, який би міг якісно проконсультувати людей з того чи іншого питання. Хоча інформація про моніторинг дещо активізувала чиновників, зізнаються ревізори. Інколи траплялись курйозні випадки, як, наприклад, в Калинівському районі. Він подивився на мене так, каже, ви з Хмельника? Кажу, так. Вас звати Тарас? Кажу, так. Ви отримали відповідь на своє звернення від нас? Не знаю, чи він, можливо, перед тим поцікавився, що це за такі люди, що тут пишуть такі запити, звернення, і десь в інтернеті мене знайшов. Проаналізувавши результати моніторингу, активісти зазначили, що більш ніж половині з перевірених районних і селищних рад потрібно створити умови для прийому громадян, розробити інформаційні стенди та викласти необхідні людям посилання в інтернет, а ще створити робочу групу, яка б перевіряла роботу таких фахівців. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».